8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат. Російські бойовики здійснили 36 обстрілів, найбільше на Донецькому напрямку. Били окупанти переважно з гранатометів і стрілецької зброї. У штабі кажуть, половина обстрілів були неприцільними. Зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів бойовики 4 рази відкривали вогонь у районі Зайцевого, двічі неподалік Пісків. А гранатомети злочинці застосовували в Авдіївській промзоні біля Кам'янки та шахти Бутівка. Смертельне ДТП у Харкові. П'яний патрульний з Києва на великій швидкості влетів у стовп. Сам не постраждав, та загинула молода дівчина, яка була з ним. За життя ще одного пасажира борються медики. Подробиці далі. 8 ранку. Престижний спальний район Харкова. Перехрестя вулиць Дерев'янка та Космонавтів. Рівна дорога з хорошим покриттям. Поруч школа. Жителі сусідніх будинків розповідають, як почули вищання гальм і удар. Скріп тормозов шини. Очень сильний. І потім очень страшний удар. Очень страшний удар. Очевидно, була очень большая скорость. Это, скорее всего. Водій понівеченої автівки – ось цей 23-річний хлопець. Виправдовується, мовляв, їхав не дуже й швидко. Як стовп задели? Занесла машина. Скорость така прилична була. Допустимая. Допустимая – это сколько? 80 км. То есть вы считаете, что это допустимая скорость, когда сбиваются столбы? Нет. Дівчина, яка сиділа на задньому сидінні, загинула. Другий пасажир у тяжкому стані в лікарні. Водієм виявився поліцейський. Рівень алкоголю у його крові утричі перевищував норму. Це працівник правоохоронного органу, це працівник патрульної поліції міста Києва. Капрал, при ньому було посвідчення. Він сам не заперечує те, що він працює у поліції. Трагер показав 0,67 проміля. Кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинило смерть, розслідує прокуратура. Водієві загрожує до 8 років в'язниці. Анна Демиденко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. Служба безпеки України знову побувала у Львівській міськраді. Слідчих цікавили документи, пов'язані з електронною реєстрацією до дитсадків. В СБУ ситуацію поки що не коментують, а самі чиновники на брифінгу повідомили. Ймовірно, силовикам поскаржилися батьки, діти яких не потрапили до дитячих садків. А це близько 4000 малюків. За версією керівника департаменту освіти, батьки не своєчасно або неправильно оформили заявки. І ми змогли їм надати копії наказів управління, які стосуються відповідальних осіб, копії положення про електронну реєстрацію та копії, власне, рішення виконавчого комітету щодо функціонування електронної реєстрації дітей до дошкільних навчальних закладів. І далі тиснути на КНДР домовилися Дональд Трамп і Ангела Меркель. Американський президент і німецька канцлерка обговорили останні ядерні випробування Пхеньяна телефоном. Меркель пообіцяла, вимагатиме від Євросоюзу жорсткіших обмежень проти Північної Кореї. Нових санкцій лідери очікують і від ООН. Рада безпеки організації збиралася з корейського питання напередодні ввечері. Під час засідання представниця США Нікі Гейлі заявила, будь-яку торгівлю із КНДР у Вашингтоні вважатимуть підтримкою ядерних намірів Пхеньяна. Ураган Гарві забрав життя вже 6 десятків людей у Техасі. Рятувальники й далі шукають зниклих. Постраждалі від масштабних повеней досі у тимчасових притулках. Г'юстон у воді. Затоплено, зокрема, і понад 200 шкіл. Щоб повністю усунути наслідки негоди, потрібно щонайменше 150 мільярдів доларів. У пресу потрапив лист, якого Барак Обама написав Дональду Трампу. Зробив це ще перед інавгурацією і заховав конверт у верхній шухляді стола в овальному кабінеті. Трамп був дуже зворушений таким посланням, але про що у ньому йшлося, тримав у таємниці. І от тепер телекомпанія CNN дізналася про зміст послання. Обама наголосив, що США як лідер мають стежити за порядком у всьому світі та дотримуватися верховенства права. А ще нагадав Трампу, що в Білому домі він тимчасово. Найдовший вантовий міст у світі відкрили в Шотландії. Стрічку під час церемонії перерізала королева Єлизавета. Нова конструкція завдовжки майже 3 кілометри пролягає через річку Форт і з'єднує Единбург і Північну Шотландію. Будували міст 6 років, коштував він більше ніж 1,5 мільярда доларів. В Единбурзі сподіваються, що конструкція прослужить щонайменше 120 років.
Парасолька «Соняшник» – такий дивовинахід презентували американці на виставці побутової електроніки в Німеччині. Пристрій оснащений сонячними батареями, камерою, мікрофоном та ліхтарями. Його можна під'єднувати до різних гаджетів і керувати дистанційно. Роботизована парасолька обертається за сонцем, затіняє двір і водночас накопичує енергію для освітлення вночі. У продажу вона з'явиться вже за рік, а от скільки коштуватиме, поки що не кажуть. Польський пенсіонер утретє перетнув Атлантичний океан на байдарці. 71-річний Олександр Доба розпочав своє плавання із затоки у США. До суходолу пристав на французькому узбережжі. У відкритому океані провів більше 100 днів. На середині шляху мореплавця виникли складнощі зі стерном, але йому вдалося полагодити несправність і успішно завершити мандрівку. У королівській родині Великої Британії очікують на поповнення. Кейт Міддлтон, герцогиня Кембриджська, вагітна третьою дитиною. Цей малюк стане п'ятим у черзі на трон. У подружжя Кейт і Вільяма вже є син Джордж і донька Шарлотта. Про вагітність герцогині повідомили раніше 12-тижневого терміну через токсикоз, з яким злягла Кейт. І в жовтій пресі одразу з'явилася інформація про її цікавий стан. Поки що це все. Більше новин у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.